Він став героєм країни, коли на озброєних зелених чоловічків повів вояків із гімном та прапором. Вона, коли була поруч, до його полону, а потім вийшла із частини останньою. Легендарна бригада тактичної авіації з Бельбека полковника Юлія Мамчура прибула до Миколаєва. Понад 200 службовців з родинами обживаються на новому місці. Проте не мають із собою навіть засобів гігієни та конче потрібних речей, перевірила Ірина Заїка. Ось в цьому санаторії «Перемога» сьогодні знайшли притулок близько 60 чоловік. Це офіцери, їхні дружини і діти. Тут же мешкає і Лариса Мамчур, дружина командира легендарної бригади тактичної авіації. Пані Ларису зустрічаємо в холі. Тут її оточили волонтерки, дружини тутешніх військовиків. Вони принесли одяг та іграшки для дітей-переселенців. Там дітки, там вітровочки. Родини дякують і перелічують, чого ще бракує. Дружина командира Лариса Мамчур не приховує. Не мають тут ані теплого одягу, ані навіть елементарного засобів гігієни. У нас деякі приїхали в воєнній формі, навіть не було білля, щоб переодягтися. Вот. Управління полка збиралось 15 хвилин. Поэтому что успели, вот так открываєш мусорний пакет, вот так со шкафа что взял. Волонтери заспокоюють, все буде гаразд, чим зможуть, зарадять. Дівчатки, не переживайте. Я думаю, що все, що не робиться, робиться краще. А це нове помешкання Мамчурів, кімната 12 квадратів. Здесь ви з Юлієм Валерійовичем зараз і живете вдвоєм. Да. Нам хватає. Та й у Криму, каже, було не набагато більше. Спочатку така кімнатка, а потім таких дві кімнатки. Господиня зізнається, з півострова привезла лише дві валізи. В кімнаті конче потрібне. Чайничок, да, є. Це я люблю кофе. Наш машинний такий дежурний чайник. Скажімо, погладить вещи. У дівчаток є. Хтось от чайник схватив, хтось утюг привез, хтось ще щось, поэтому ми тут вже. А ще дружина командира з Криму забрала квіти. Тепер це чи не єдине нагадування про домівку. Це лимон. Він відцвіл, він зав'язався навіть. Це піпіна. Это кофе. Это то, что вы взяли самое ценное. Ну, я его просто мне жалко. Если бы было там кому оставить, немножко примерз. Если бы было кому оставить, я бы оставила. Но все, кого я уважаю, поехали вместе с нами. Щоправда, и тих, кто лишився, засуджувати не квапиться. Это жизнь, и нельзя осуждать людей. Все абсолютно, даже те, кто остались, до последнего были на штурме, до последнего боролись за часть. Ніхто не трусив, ніхто не предавав. За себе каже, їй просто пощастило з чоловіком. Питання, як бути далі в її сім'ї, навіть не обговорювали. Нас як-то навіть не обсуждалось. Я от знала, що він... він такий чоловік, я його за це люблю, вважаю, ціню. А офіцерські дружини люблять її, пишаються її силою духу. Адже коли командира її чоловіка викрали, вона ще й заспокоювала особовий склад. На мені був полк, тому що коли його взяли, мені прийшлося просто появлятися, бути з ними общатися, їх підтримувати. Ну, я являлась залогом того, що їх ніхто не бросив, що от ми з ними. Навіть вивезенням вояків із Криму, коли чоловік уже був у Києві, теж опікувалася вона. Ми замкнули колону і поїхали. Тобто ви їхали останнє? Так, я йому тут позвонила, що полк в повному составі прибув у міст Миколаїв, він так обрадувався. Нині ж Юлія Мамчура в новому домі не побачиш. Полковник поринув у роботу. Знайти його нам вдається в обласній раді. Нині, каже, для нього першорядне питання – зберегти бригаду від розформування та вивезти з півострова техніку. Тут зараз переговори воєнного нашого руководства з Міністерством оборони Російської Федерації, даби забрати її оттуда. Процес пішов, це вже добре. А ще освічується дружині в коханні військовою мовою. Роль жінки завжди висока, особливо в сім'ї військовослужащих, тому що вона є на ранг вищих. Знаєте, що я говорю, якщо муж полковник, то вона в нас як мінімум генерал-майор. Тим часом Лариса Мамчур уже зустрічає нових волонтерів. Допомагає офіцерським дружинам розібрати даровані речі. Незабаром тут чекають ще на півсотні військовиків, які досі лишаються в Криму. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.